100 років тому, ще в 1919-му, Кам'янець-Подільський був останньою столицею Української Народної Республіки. Тому назва фестивалю саме «Остання столиця». Не ваші білі печатки, далі чи подалі? Так. На відео ви бачите реконструкцію шикування армії УНР періоду Першої світової війни. Олекса Руденко – реконструктор з Києва. Каже, займається відтворенням історичних подій з 1994 року. Я представник начальної команди Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки в чині сотника. І цей синій тризуб демонструє, що я з особового ескорту диктатора Євгена Петрушевича. Організатор фестивалю «Остання столиця» Олександр Заремба розповідає, реконструктори відтворять бій Української Народної Армії та Збройних сил Південної Росії. Додає, дії відбуваються не лише на території замку, а задіяні локації по всьому Кам'янці-Подільському. Для Кам'янця останній такий сплеск історичної значності міста великий – це доба перших визвольних змагань, 19-20 рік. І Кам'янець тоді досить довгий період був тимчасовим державним центром Української Народної Республіки, фактично останнім центром. Ну і того така назва «Остання столиця». Ну іронічно, перший раз, коли запропонували, це була така рефлексія на радянський штамп «Перша столиця Харкова». Тобто, ви остання. Воно так зародилося і до нашого часу дійшло. Олександр Заремба додає, фестиваль «Остання столиця» триватиме до неділі включно. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.